Добрий день, шановні колеги. Вашій увазі пропонується презентація щодо мого виступу, який пов'язаний з питаннями удосконалення змісту шкільної історичної освіти. Це питання завжди було дуже актуальним для освітян, але сьогодні в умовах повномасштабної війни має йтися не лише про те, аби з історичної пам'яті школярів прибрати гіркі сторінки нашої історії і замінити на героїчні, а про те, щоб осмислити їх і не повторювати помилок минулого, щоб посилити патріотичне громадянське звучання історичних курсів, звертаючись до системи цінностей, пов'язаних як з кращими національними традиціями, так і з загальнолюдською традицією гуманізму. Саме тому проблема формування національної ідентичності громадян в умовах війни досягла максимальної гостроти. Її розв'язання задля збереження цілісності держави неможливе без швидких і ефективних кроків у цьому напрямі в різних сферах, насамперед в освіті, що засвідчує прийняття у січні 2023 року Закону України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Це вкрай актуальне завдання, яке постає перед науковцями і педагогами, вимагає проєктування і запровадження відповідної системи освітніх впливів, ґрунтовного аналізу сучасної теорії і практики діяльності системи освіти для виявлення потенціалу галузей освіти на її різних рівнях у розвитку української національної і громадянської ідентичності здобувачів освіти. Півтора року масштабної агресії продемонструвала, наскільки важливою є історія як шкільний предмет. І як підґрунтя історичної культури всього суспільства, адже саме трактування історії України стало важливим складником інформаційної війни, розгорнутої Російською Федерацією. За цих умов стало очевидним необхідність оновлення змісту і методики навчання історії. Водночас визначилися і проблеми такого оновлення, над якими потрібно працювати зараз. Почнемо з того, що війна обумовила потребу в перегляді змісту історичної освіти з метою видалення російських наративів. Ця робота досить планомірно проводилася всі роки незалежності. Але лише сьогодні маємо остаточно видалити з програми деякі ілюзорні уявлення, що зберігалися як залишки історії братнього народу, і нарешті акцентувати на тому, що Росія протягом всієї історії проводила по відношенню до України політику культурного і мовного знищення, деідентифікації. Тому, власне, у тих явищах, які сьогодні називаємо «руський мир» і рашизм, для української історії нема нічого нового. Саме це маємо переконливо донести до учнів всупереч російським пропагандистським впливам. Необхідною є розстановка нових акцентів у змісті, наприклад, нове усвідомлення, а отже повноцінне висвітлення ролі Революції Гідності в новітній історії України, чого не було напередодні війни. Посилення в курсах історії громадянської освіти уваги до ЄС та НАТО як інституцій, вступу до яких прагне наша держава. Поява на сторінках історії нових героїв сьогоднішніх подій та інших. Ці зміни вже частково внесені до програми з історії у 2022 році. Наприклад, в оновлених програмах пропонується погляд на СССР як на державу імперського типу. Також програми орієнтують на вивчення не тільки інструментів насильства,
якого в ХХ столітті зазнавали українці, а й опору йому. Суттєві зміни пропонуються в частині найновішої історії, насамперед подій, пов'язаних із збройною агресією Російської Федерації проти України, із поясненням понять політика російщення, колабораціонізм, сепаратизм та інші. Однак тепер все це має з'явитися у підручниках і свідомості вчителів і учнів. Зазначимо також, що запропоноване оновлення програм не торкнулося методології викладу історичного знання. Наприклад, важливим аспектом розбудови історичного змісту залишається розвиток національного консолідуючого міфу, власного бачення етнічної історії, власного героїчного минулого України. У зв'язку з тим важливим є співвідношення національного міфу і розвиток толерантності. Бо треба розуміти, що національна історія часто породжує не лише національні почуття, а й протиставлення «ми» і «вони», причому не лише назовні, а й всередині країни, тоді як збереження України в єднанні. Тут існує небезпека звеличення власної нації на противагу іншим, що, звісно, не принесе позитивних результатів у міжнародних стосунках. Нарешті зауважимо на впливі щодо формування ідентичності засобами історичного знання, інформаційного простору, в якому, з одного боку, розповсюджуються ворожі фальсифікації, а з іншого – примітивізація історії, типу «вся історія України за 10 хвилин». Все це вимагає ще й працювати над досконаленням змісту шкільної історичної громадянської освіти. Проте зрозуміло, що обмежившись лише змінами у змісті курсів, не є достатнім. Такі зміни не знижують можливості забезпечити формування в учнів емоційно-ціннісного складника ідентичності, почуття гордості, причетності до героїчних минулих та сучасних подій, та усвідомлення історичної відповідальності за події в суспільстві і державі, поваги до національних символів та святинь культурно-історичних цінностей суспільства і держави, гордості за приналежність до свого народу. Отже, це потребує і методичного опрацювання, і відповідних рекомендацій для вчителів, так само, як і забезпечення розвитку операційно-діяльності складника ідентичності учнів. Повноцінна ідентичність формується і зміцнюється в особистості свідомої і пов'язаної з її переконаннями, ціннісними орієнтаціями. Вона висловлюється людиною як особиста позиція і підтримується її діями, тому діяльнісний компонент обов'язково має бути сформований у навчанні хоча б на рівні мови, мовлення і поведінки учня. Це динамічне утворення, що конструюється особистістю в ході порівняння з іншими поглядами і переглядами цінностей, наповненості смислами, пошуку свого місця в соціальному середовищі. Свідома ідентичність, виважена громадянська позиція, народжується лише коли у дитини в її навчанні є можливість вільного висловлювання, захисту власної позиції і переконань, безпосередньої участі в житті громади, держави. Рекомендації для вчителів щодо реалізації такої діяльності учнів мають вміщуватись як у підручниках з історії, так і навчальних і методичних посібниках для різних класів. Водночас, в умовах багатопредметності та скорочення навчальних годин на вивчення історії і інших предметів галузі і перевантаження учнів, все це неможливо в рамках одного предмета. Вихід полягає тільки в інтеграції і не лише внутрігалузевої, але й міжгалузевої, що в свою чергу вимагає
подолання предметного і галузевого шовінізму. На сам кінець ще раз зазначимо, що російська повномасштабна агресія зобов'язує вчителів історії враховувати воєнний компонент у навчанні школярів, адже саме трактування історії України стало важливим складником інформаційної війни, розгорнутої проти нашої держави Російською Федерацією, одночасно з бойовими діями. Сьогодні вкрай важливо зосередити увагу дітей на історичній та ментальній різниці між Україною і Росією. Ставити учням запитання, за що воює Україна сьогодні, чому українська держава це важливо та інші. Боротьба за Україну ведеться не лише на військовому фронті, а й на паралельних фронтах. Зокрема, останнім часом спостерігається чимало конфліктів через прослуховування записів російської естради, послуговування мовою країни-агресора у навчальних закладах та громадських місцях тощо. Отже, ми живемо в умовах війни і маємо різні фронти, де теж потрібні захисники нашої держави. Адже коли буде українська держава, то будуть захищені інтереси і кожного її громадянина. Усвідомлення цього чи не найбільше залежить від шкільного вчителя, бо він впливає на формування громадянського суспільства. Дякую вам за увагу.